Сміливі та красиві. У Дніпрі відкрили фотовиставку «Вишукана пані» про жінок-підприємець. На 20 світлинах – лідери економічного розвитку регіону. Кожна з героїнь – неповторна та унікальна. Це і є задумом фотопроекту. Ольга Пометун – учасниця різних ініціатив. Каже, бачила багато видовищ і рада, коли запросили її на виставку «Вишукана пані». Організація на вищому рівні. Додає, що завжди варто організовувати такі заходи. На цих портретах зображені прекрасні жінки, обладаючи унікальними талантами, кожна в своїй сфері. А создатель этого проекта – это очень хорошие люди, которые имеют правильные внутренние жизненные ценности и понятия, которые пропагандируют хорошие ценности, несут их в массы, в общество и показывают людям и, наверное, всему миру, даже не только нашей Украине, какие должны быть успешные, красивые, умные женщины. Фотозйомки проходили у березні. Загалом до них долучилися 44 пані. Кожна з них у національному вбранні. Образ обирали ретельно та індивідуально. Пізніше організатори представлять суспільству другу частину проекту. Таким чином, у майбутньому жінка матиме змогу милуватися собою і знати, про що так часто забувають серед купи роботи, ризикованості та відповідальності, що вона – жінка з великої літери. Ми хотіли показати цим проектом, що кожна пані, вона гарна, вона дуже добра, вона займається благодійністю і вона несе щастя та любов у родину і у суспільство. Також цим проектом ми хочемо підвищити популярність та увагу до українського національного етностилю. Побачити виставку можна протягом тижня у холі Дніпропетровської облдержадміністрації.